от же перший матеріал нам розробив Адам Доновий, який працює, ну, більш ніж, я бачу, що більш ніж 5 років у сфері UX-дизайну. Крім того, він є розробником методичного матеріалу, він зробив підручник з UX-дизайну, де його отримати наприкінці нашої наради, ми з вами подивимось, якщо ви забажаєте його перечитати. Також важливо те сказати, що є знижка на купівлю цього підручника мешканцям України, там 40% він дає. Ну, взагалі, не дуже багато це коштує. І річ у тому, що Адам зробив декілька безкоштовних відкритих публікацій, які демонструють приклади з підручнику. І, ну, взагалі, можливо, його безкоштовно полістати та передивитись безліч матеріалів, які він безкоштовно надає. Одним з цих матеріалів, практичних прикладів, ми будемо користуватись сьогодні, розглядаючи 16 невеличких парад, якими ми можемо користуватись під час проєктування інтерфейсів для того, щоб наш інтерфейс виглядав професійно, виглядав, ну, не тільки виглядав, мав зручне функціональне наповнення, ну, естетично, ергономічно і таке інше. Ви зараз бачите приклад, перелік цих парад, які ми сьогодні розглянемо. Отже, дизайн інтерфейсу користувачів – це річ досить складна. І там є велика кількість різноманітних варіантів, котрі ви можете обирати. Це макет, варіанти макету, варіанти порожнин між елементами інтерфейсу, обрання типу типографіки, кольору, прийняття дизайнерських рішень щодо розташування. Все це може бути надзвичайно складним процесом. Коли ви ще користуєтесь порадами щодо створення зручних елементів, доступності, зрозумілості, психології користувачів, цей процес створення інтерфейсу стає ще складнішим. Але, на наше щастя, можливо, більш просто створювати речі. І я трохи помилився, Адам працює більш ніж 2 десятиліття вже дизайнером продуктів, продакт-дизайнером. І ці поради, які дозволять нам швидше та зручніше розробляти дизайн інтерфейсу, нам Адам і надав. Наявність систем логічних правил допомагає нам з вами ефективно приймати обґрунтоване дизайнерське рішення. Без логічної системи все, що ми б розробляли, було б якоюсь там інтуїцією. Але ми повинні не тільки робити так, щоб наші інтерфейси були рухливими, функціональними. Вони ще повинні якось приємно виглядати. Якщо ми не будемо підтримуватись логіки під час проєктування, наші користувачі теж не будуть розуміти, який функціонал є в нашого інтерфейсу, як він повинен працювати та таке інше. Отже, ми розглядаємо замість сурових правил просто поради, яких, підтримуючись, ми з вами отримаємо найбільш гарний результат. У нас з вами буде практичний приклад, який ми будемо розглядати для того, щоб використовувати ці поради на практиці. Ви бачите наступні два варіанти дизайну якогось там мобільного додатка, який займається, наприклад, продажем нерухомості.
або оренди нерухомості. Що ми бачимо? По-перше, це оригінальний дизайн. Перший варіант. Другий варіант ми з вами бачимо. Він в майбутньому буде результатом застосування деяких логічних правил або вказівок. Навіть не маючи особливого досвіду праці в сфері візуального дизайну чи дизайну взаємодії, ну, UX-дизайнер, ви, ймовірно, помітите, що оригінальний дизайн, ну, трошки здається нам безладним, трошки складним і дещо важко використовуємо. Це відбувається тому, що він містить багато проблемних деталей дизайну, які становлять ризики для зручності використання. Можливо, ви вже помітили якісь з цих незручностей. Давайте будемо вирішувати проблеми з оригінальним дизайном, використовуючи одну з цих парад, які ми тут з вами помітили. Ми будемо їх послідовно проходити для того, щоб зрозуміти, як ми можемо поліпшити дизайн елементів. І перша парада, яку нам рекомендують спеціалісти, це використовувати порожнини для групування пов'язаних елементів. Порожнину або простір між елементами, як ото кажуть, спейси на англійської мови. Розбиття інформації на менші групи пов'язаних елементів допомагає структурувати та організувати інтерфейси. Робить їх більш легкими для розуміння та запам'ятовування. Ми можемо групувати пов'язані елементи за допомогою таких методів. По-перше, ми можемо розміщати пов'язані елементи в один контейнер. По-друге, ми можемо використовувати пробіли для пов'язки елементів, віддаляючи їх друг від друга або навпаки наближаючи. По-третє, ми можемо зробити пов'язані елементи схожими один на один для того, щоб утворювалась суцільна картина. І по-четверте, ми можемо вирівнювати пов'язані елементи суцільною лінією. Ну, ми бачимо, що ось тут були додані пустоти однакових розмірів, наприклад, для того, щоб впорядкувати дизайн. Використання контейнерів є найсильнішою візуальною підказкою для групування елементів інтерфейсу. Але це теж може додати непотрібного безладу. Нам потрібно шукати можливості використання інших методів групування. Вони часто більш тонкі та можуть допомогти спростити дизайн. Використання порожнин є дуже ефективним, простим способом групувати пов'язаних елементів. Ми також можемо комбінувати методи групування, щоб допомогти чіткіше відобразити групування. А у цьому прикладі був брак місця між містом. І це робило дизайн захаращеним, його було важко зрозуміти. Збільшення інтервалів також допомагає чітко групувати вміст, роблячи його більш організованим, легким для розуміння. Ну, ось, користуючись цією парадою, ми трохи рознесли елементи, надавши їм простіру і згрупувавши таким чином ось такі блоки. Рухаючись далі, ми з вами подивимось, як можливо на практиці використовувати параду «Будьте послідовним». Узгодженість дизайну інтерфейсу означає, що подібні елементи виглядають і працюють однаково. Це може бути вірно як у вашому продукті, так і порівняно з іншими добре зарекомендувавшими себе продуктами. Це передбачувана функція покращує зручність використання та зменшує кількість помилок, оскільки людям не потрібно постійно вивчати те, як все працює в нашому інтерфейсі.
А в нашому прикладі стилі піктограм є неузгодженими, оскільки одні заповнені, а інші не заповнені. Ну, ви бачите, є порожнини внутрішньої частини, тут навпаки немає порожнин. Це може заплутати деяких людей, оскільки заповнені значки часто вказують на те, що елемент вже вибраний або активний. І контури всіх піктограм товщиною штриха 2 пункти та заокругленими кутами покращую послідовність і надаю кожній піктограмі однакову візуальну вагу. Це ось як можливо виправити для того, щоб робити послідовний дизайн, робити однаковість, схожість та зрозумілість. Текстові мітки також додаються до піктограм, щоб люди могли зрозуміти, що вони означають. Ну, особливо те, хто використовує ці програми зчитування з екраном. Ну, тобто є програмне забезпечення, яке опитує інтерфейс за допомогою мови чи шрифту Брайля для тих, хто втратив зір, наприклад. Отже, ми тут додаємо, крім піктограм, ще текстові надписи. Таким чином, якщо ми змінимо це, ми побачимо ось наступний блок. Було ось таке, після того, як ми використали цю параду, ми отримали ось такий блок. Рухаємось далі. Наступна парада, яку ми можемо використовувати, це нам потрібно переконати, що схожі на вигляд елементи функціонують однаково. Якщо елементи виглядають схожими, люди очікують, що вони працюватимуть подібним чином. А тому нам потрібно переконатися, що ми використовуємо узгоджену візуальну обробку елементів з однаковою функціональністю. Або навпаки, ми можемо намагатися, щоб елементи з різними функціями виглядали по-різному. І те, і інше можливо. У нашому прикладі контейнери значків мають подібний візуальний стиль до кнопки «Забронювати зараз». «Book now». Це і є кнопка «Бронювати зараз». Через це вони здаються інтерактивними, хоч і не є таковими. Видалення синього кольору та стилі кнопки з піктограм допомагає уникнути помилкового сприйняття їх за інтерактивні елементи. Отже, якщо ми не можемо їх натискати, ми прибираємо це заповнення, розвантажуючи дизайн і прибираючи ось це непорозуміння. Рухаємось далі. У нас наступне правило створювання чіткої візуальної ієрархії, ну або підтримування чіткої візуальної ієрархії. Не вся інформація в інтерфейсі має однаковий рівень важливості. Ми повинні прагнути представити інформацію в порядку важливості, виділяючи більш важливі елементи. Чіткий порядок важливості або візуальна ієрархія допомагає людям швидко переглядати інформацію та зосереджуватись на сферах інтересів. Це також покращує ефективність, створюючи відчуття порядку. Ви можете створити чітку візуальну ієрархію, використовуючи варіації розміру, кольору, контрасту, інтервалів, проміжків, положення та глибини. І ми зараз бачимо приклад головного банеру вебсайту без чіткої візуальної ієрархії. Спочатку під ним йде банер із чітко представленими елементами в порядку їх важливості. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що йдеться. Якщо це був івент, тобто якась подія, тип події. Далі назва цієї події, вона
визначена більшим шрифтом, жирним шрифтом, кольором, контрастом та таке інше. Ну а далі вже про цю подію щось розповідається дрібним шрифтом і дуже-дуже виділяється кнопка, завдяки котрої ми зможемо прийняти участь в цієї події. Швидкий і простий способ перевірити, чи чітка ваша зорова ієрархія – це використати тест на косоокість. Просто ми можемо наші очі потихеньку закривати, прижмурити їх та подивитись на свій дизайн. Крім того, ви можете відійти далі від екрана або розмити дизайн. Ви все одно маєте змогу визначити найважливіші елементи та зрозуміти, для чого призначений інтерфейс. І ось ви бачите тест на косоокість стосовно нашого прикладу. Ми бачимо, що існує кілька елементів з однаковою сильною помітністю, які привертають нашу увагу. При цьому основна дія внизу ліворуч нічим не виділяється. Тобто тут важливіша кнопка, завдяки котрої ми маємо бронювати або орендувати наш готель чи будинок чи ще щось. І ми бачимо, що після розмиття цей елемент, він не є чітким. Ми бачимо ось чіткі елементи червоними плямами помічені, але вони не є тими, що, на що повинна акцентуватись наша увага. Отже, основна дія, зазвичай, має бути найпомітнішим елементом інтерфейсу. І досягти цього допомагає висококонтрастний фоновий колір і, наприклад, жирний шрифт, як ми це будемо вирішувати. Також це вирішить проблему доступності з кнопкою низького контрасту, яку ми розглянемо трохи пізніше. Отже, після того, як ми це виправимо, зробимо помітнішу кнопку з дією, ми знов використаємо тест на косоокість до оновленого дизайну. Основна дія є, очевидно, найвидатнішим елементом цього дизайну зараз. Отже, ми з вами скористались, наприклад, цією порадою з чіткою візуальною ієрархією. Візуальна ієрархія стала чіткішою, але ще є місце для вдосконалення. Ну, наприклад, блок основного тексту, все ще надто помітне, порівняно зі своїм рівнем важливості. І у наступному ми ознайомимося з декількома короткими вказівками щодо типографіки, які допоможуть виправити візуальну ієрархію. Рухаємось далі. Наступна порада каже, що ми повинні видалити непотрібні стилі. Непотрібна інформація та візуальні стилі можуть відволікати та можуть збільшити когнітивне навантаження. Ну, тобто кількість розумових потужностей, які необхідно під час користування інтерфейсу. Отже, нам потрібно уникати непотрібних ліній, кольорів, фонів, анімації, щоб створити простіший і більш зосереджений дизайн. У нашому прикладі білий простір і рамки навколо зображень додають непотрібної візуальної складності. Ну, тобто, ось бачите, є ось така оборка. Ну, взагалі, вона ніякої смислової нагрузки, крім якихось там орнаментів, не має. І ці елементи не потрібні для передачі інформації чи групування елементів. Тому ми можемо безпечно їх видалити для спрощення дизайну. Ну і отримуємо ось такий варіант дизайну. Рухаємось далі. Наступна порада
це цілеспрямовано використовувати колір. Використовуйте кольори економно та цілеспрямовано. Намагайтесь уникати використання кольору виключно для прикраси, оскільки це може зробити, збивати з пантелику та відволікати увагу. Почніть із чорно-білого і додайте колір там, де він передає значення. Простий ефективний підхід полягає в застосуванні фірмових кольорів до інтерактивних елементів, ну такі як текстове посилання та кнопки. Це допомагає навчити людей, що інтерактивним, а що ні. Намагайтесь уникати використання фірмових кольорів на неінтерактивних елементах. Вам не потрібно додавати колір до всіх інтерактивних елементів, оскільки деякі вже мають візуальні ознаки, які вказують на те, що вони є інтерактивними. Наприклад, картки в наступному прикладі все, що виглядають інтерактивними із синім посиланням або без цього синього посилання. Ось. Рухаємось далі. Відносно нашого оригінального прикладу дизайну, синій заголовок може виглядати добре, але він робить текст інтерактивним. Щоб уникнути плутанину, ми видалимо синій колір із заголовка, оскільки він не є інтерактивним елементом. Ми також видалимо синій колір з інших неактивних елементів, якось рейтинг з зірками ось тут. Це значно полегше перегляд того, що є інтерактивним або ні. Отже, ми спростили та полегшили для сприйняття наш з вами дизайн. Рухаємось далі до наступної нашої поради. Будь ласка, переконуйтесь, що елементи інтерфейсу мають коефіцієнт контрастності 3 до 1. Контраст, я вам нагадаю, це міра різниці в сприйнятті яскравості між двома кольорами. Воно виражається у вигляді співвідношення, там якось 1 до 1, 20 до 1 та таке інше. Наприклад, чорний текст на чорному фоні має найнижчий коефіцієнт контрастності, тобто 1 до 1. Тоді як чорний текст на білому фоні має найвищий коефіцієнт контрастності, тобто 21 до 1. Є багато онлайн-інструментів, які допоможуть вам вимірювати коефіцієнт контрастності між кольорами. Один з таких прикладів у нас це Adobe Colors. Система керування Adobe Color. Вона, працюючи у режиму Accessibility Tools, дозволяє побачити коефіцієнти контрастності. Ну, наприклад, саме про те, що мається на увазі, колір відносно до фону. І ми можемо обирати ці кольори та бачити коефіцієнти контрастності. У нас знизу є підказки. Тест на контрастність пройдено, пас зелененький, або це тест не було пройдено, фейл, невдача. І таким чином ви можете інтерактивно підбирати контрастність для ваших елементів. Окрім того, існує навіть сайт для підбору цієї контрастності ontcontrast.com, де ви можете тут з ним попрацювати, обираючи різні типи кольорів та бачивши контраст ратіо та таке інше. Ну і плагіни до фігми теж там наявні. Щоб люди з вадами зору могли чітко бачити деталі інтерфейсу, прагнуть принаймні відповідати вимогам щодо контрастного рівню AA, так званий рівні там. І у нас з вами є рекомендації щодо доступності веб-контенту, ось вони тут існують, перелік рекомендацій та таке інше. Будь ласка, можете їм користуватись під час розробки, якщо ви
професійно спрямовані на це. Це означає, що елементи інтерфейсу користувачів, такі як поля форм, кнопки, повинні мати коефіцієнти контрастності принаймні 3 к 1. У нашому прикладі контраст значка стрілки занадто низький. Додання тіні до піктограми та градієнтне накладення в верхній третині зображення дає піктограму достатній контраст 3 до 1, незалежно від зображення, на якому вона розміщується. Отже, ми це виправляємо таким чином. Також роздивимось контраст основної кнопки. В оригінальному прикладі він теж занадто низький. Ми виправимо це, використовуючи метод візуальної ієрархії. Це теж ми можемо згадувати тут. Ось ми тут зробили контраст. Ризик з кнопкою з низьким контрастом полягає в тому, що люди зі слабким зором можуть не ідентифікувати її як кнопку, оскільки вони не бачать ці форми кнопки. Збільшення контрастності кнопки до 3 до 1 робить кнопку доступною, також допомагає виправляти візуальну ієрархію. Збільшення контрастності стрілок і кнопок до співвідношення понад 3 до 1 дає нам наступний тип дизайну. Ми досягаємо цього потрохи, але у нас, окрім цієї, є ще багато проблем, які потрібно буде вирішувати. Отже, рухаємось до наступної нашої поради. Нам потрібно переконувати, що текст має коефіцієнт контрастності 4,5 до 1. Щоб люди з вадами зору могли чітко читати текст, він має відповідати вимогам, які ми тільки що переглядали. Рівень контрастності подвійна A. Отже, це дрібний текст 18 пікселів і менше. Він потребує саме такого контрасту. Для великого тексту, ну, більш ніж 18 пікселів або понад 24 пікселі. 18 пікселів повинні робити жирними, 24 можливо і звичайно. А там вже можливо підтримувати мінімального контрасту 3 до 1. А у нашому прикладі дрібний текст в елементі кількості фотографій недостатньо має контрастності. Отже, ми збільшуємо коефіцієнт контрастності до 4 до 1, ось таким чином. Збільшуємо непрозорість сірого контейнера, фона, а також додаючи тінь до тексту. Контраст тексту теж занадто низький. Тонкий шрифт ускладнює читання. Ось тут. Та ось тут. І використання темних відтінків сіро допомагає зробити більш доступним текст. І ми теж надаємо тут наші кнопки цього контрасту, а ось тут потрібно ще попрацювати з тим для того, щоб його покращити. І в майбутньому ми далі, рухаючись, будемо і тут це впорядковувати. Рухаючись далі, наступну пораду, яку ми будемо потихеньку переглядати, це порада, яка каже, що нам не потрібно покладатися лише на колір в якості індикаторів. Існує багато різних типів дальтонізму, і вони вражають переважно чоловіків. Зазвичай люди з дальтонікою важко розрізняють червоний і зелений. Але деякі взагалі не бачать жодного кольору. Щоб забезпечити доступність інтерфейсу для тих, хто не має дальтонізму, ви не можете покладатися лише на колір, щоб передати значення чи розрізнити візуальні елементи. Вам потрібно використовувати додаткові візуальні підказки, щоб розрізнити елемент інтерфейсу. У нашому прикладі синій колір використовується в тексті
перегляди, рев'юз, ну або відгуки, коментарі, щоб вказати, що це посилання. Якщо видалити колір, текст посилання виглядає так само, як і інший текст. Тому дальтоник не зможе визначити, що це є посилання. Підкреслення тексту посилання чітко відрізняє його від загального тексту через відсутність кольору. Отже, це можна вирішувати ось таким чином, якщо це посилання. І навіщо ми це ось таким чином підкреслюємо, я маю надію, ви теж вже зрозуміли. Отже, рухаємось далі. Нам потрібно використовувати єдиний шрифт без засічок. Sans serif, так званий тип цих шрифтів. Отже, я вам нагадаю, що гарнітура – це набір споріднених шрифтів зі схожим стилем або естетикою. В даному випадку ми розглядаємо шрифти хельветики. Ну, взагалі, шрифти – це варіації в межах гарнітури, наприклад, за вагою або розміром. Наприклад, існує гельветика жирна, гельветика стандартна, тобто болт або регуляр. Це два різних типи шрифта в межах гарнітури гельветики. Для дизайну інтерфейсів найбезпечніше використовувати один шрифт без засічок, оскільки він, як правило, найбільш розбірливий, нейтральний і простий. У нашому прикладі в заголовку використано деталізований шрифт із засічками, який трохи важко читати. Та він може відволікати нашу увагу. Він також має індивідуальність, яка може не відповідати деяким фотографіям у додатках для оренди нашої нерухомості. Ми можемо спрощувати за допомогою гарнітуру без засічок, і це покращити зручність використання та естетичність. А отже, ми змінюємо тип шрифта на шрифт без засічок. І маємо ось такий варіант дизайну. Рухаємось далі. Наступна порада. Використовуйте гарнітуру з більшими малими літерами, так званими. Тобто нам потрібно пошукати гарнітуру з такими літерами, знайти їх з більшим інтервалом між літерами, оскільки вони, як правило, більш розбірливі при невеличких розмірах. А також ми повинні знати, що висота малих літер гарнітури має назву X-висота, X-хейст, так званий. А у нашому прикладі використовується шрифт GLSans, який має відносно низьку висоту, X-висоту так звану. Зміна гарнітури шрифта на більшу, наприклад, на шрифт Leito, допомагає покращити читабельність. Отже, таким чином виглядає наш приклад після оновлення із шрифта GLSans на літо. І, ну, є певна різниця. Невеличка, але ми більш чіткі контури тексту бачимо. Рухаємось далі. Наступне 12 правило говорить нам про те, що необхідно обмежувати використання великих літер. Про що річ? Якщо ви не кричите на людей, не так багато вагомих причин використовувати великі літери. Ну, це гнучко і важко читати. Коли ви читаєте, ви дивитесь на форму слова, але на кожну букву. Форма допомагає швидше розпізнати слово. Усі слова з верхнього регістру мають однакову прямокутну форму. Це змушує вас читати кожну літеру одне за одною. У нашому прикладі текст розташування використовується великим регістром. А зміна його на регістр речення, де лише перше слово, то
власне іменники, тобто назви людей, місць, саморіччя, пишуться з великої літери, допомагає покращити читабельність. Отже, не використовуйте там, де це не потрібно, так як в інтернеті за сленгом кажуть «капс». І при спілкуванні це теж не є гарним тоном. Отже, ми прибираємо капс з ось цього місця вказування, місце розташування, і отримуємо ось такий варіант. Рухаємось далі до наступного правила. Використовуйте лише звичайний і жирний шрифт. Це одна з парад. В гарнітури доступна велика кількість шрифтів, але це не означає, що вам потрібно використовувати всі з них у своїх проєктах. Використання великої кількості шрифтів різної товщини може додати вашому інтерфейсу шуму та безладу, та також ускладнює послідовне використання кожного шрифту. Отже, зберігайте свою систему дизайну простою та лаконічною, використовуючи лише звичайні та жирні шрифти. І переглянемо деякі поради щодо цього. Використовуйте шрифт жирний для заголівків, щоб їх підкреслювати. Використовуйте звичайний шрифт для іншого, меншого тексту. Якщо ви вирішите використовувати дуже тонкий або товстий шрифт, зарезервуйте їх для заголовків і більшого тексту, оскільки їх може бути важко читати при менших розмірах. У нашому прикладі для тексту звичайно використовується легкий шрифт, незважаючи на те, що ми підвищили контрастність вище необхідного коефіцієнта 4 навпіл до 1, тонкі символи все одно можуть бути складними для читання людьми з слабким зором. Отже, збільшення щільності шрифту до звичайного допомагає покращити читабельність і спрощує дизайн. Коефіцієнт контрасту та щільність між літерами. Рухаємось далі. У нас з вами наступна порада – уникайте чисто чорного тексту. Для дизайну інтерфейсу користувачів, як правило, найбезпечніше уникати чорного чистого кольору, оскільки він має дуже високий контраст напроти білого. Така висока контрастність може спричиняти напруження очей і в тому числі під час читання. Чорний має 0% яскравості кольору, а білий має 100% яскравості кольору. Велика різниця в яскравості кольорів змушує наші очі працювати інтенсивніше. Найбезпечніше уникати чисто чорного проти чисто білого і обирати нам натомість темно-сірий колір. У нашому прикладі чистий чорний використовується на кількох елементів. Змінюючи його на темно-сірий, ми покращимо читабельність. Раніше, дивлячи на візуальну ієрархію, ми помітили, що текст опису властивості був надто помітним. Щоб переконатися, що елементи інтерфейсу представлені в порядку важливості, ми використовуємо світло-сірий колір для тексту опису властивості, щоб зменшити його помітність. Тобто ось це ми робимо, приглушаючи чорний колір. Рухаємось далі. Наступна 15-та парада. Вона нам радить використовувати вирівнювання за лівим краєм. Наша українська мова читається зліва направо. Ну, англійська так само. У формі літери англійської F, наприклад, або щось на кшталт того. Тому краще тримати текст вирівнюванням за лівим краєм для оптимальної читабельності. Для довгого основного тексту безпечніше уникати вирівнювання за центром або вирівнюванням за шириною, тому що його складніше читати, особливо людям з когнітивними вадами.
Вирівнювання за центром може працювати для заголівків і коротких текстів, оскільки можливо швидко прочитати. А однак вирівнювання за центром ускладнює читання довшого основного тексту, оскільки початкова точка кожного рядка постійно змінюється. Вашим очам потрібно більше працювати, щоб знайти початкову точку для кожної лінії. Отже, у нашому прикладі текст опису властивості вирівнюється за центром. Вирівнюючи за лівому краю, ми покращимо читабельність і узгоджуємо текст з текстом, вирівнювши за лівим краєм вище. Ось тут і ось тут у нас вирівнювання однакове відбувається. І візуальна ієрархія теж в даному випадку буде збережена. Наступна порада. Використовуйте принаймні полуторний інтервал рядки для основного тексту. Адже, нагадаю, що висота рядка – це вертикальна відстань між двома рядками тексту. Відстань між рядками допомагає людям не перечитувати той самий рядок тексту. Він також виглядає та відчуває зручнішим для читання. Для зручності та читабельності, особливо для довго основного тексту, переконайтесь, що висотка рядка принаймні полуторна, тобто 150%. Зберігання висоти ліній між полуторною та подвійною зазвичай добре буде спрацьовувати. У нашому прикладі висотка рядка становить лише 100%. Ми його збільшуємо до 160% для того, щоб покращити читабельність. Ось базовий текст. Ми впорядкували, використовуючи цю пораду. Таким чином ми потихеньку відтворили ось такий загальний дизайн. Ми сподіваємось, що під час нашого заняття ви потихеньку розумієте, що дизайн інтерфейсу користувачі не повинен бути занадто якимось там складким. Це може здатися якоюсь магічною формою мистецтва, але багато в чому складається все це з логічних парад або вказівков, подібних до тих, які ми щойно дізналися. Використання об'єктивної логіки, а не суб'єктивної думки, дозволяє швидше та легше розробляти інтуїтивно зрозумілий, доступний та красивий інтерфейс. Якщо ця інформація вам здалась цікава, та ви бажаєте поглибити цю інформацію, ви можете звернутися до книги Адама Донавея «Практика з UI», отримати цю книгу та дізнатись сотні інших прикладів, які наведені відомим дизайнером у цій книжці. Ну, як вам я вже казав, для мешканців нашої країни, якщо ви будете її купувати в якомусь там паперовому чи іншому варіанті, 40% знижка існує. Ну, а на сьогодні з цією темою все. Усе. Я вам дякую за увагу.